Привіт, друзі! Окремий день гуцульського 25-го міжнародного фестивалю присвячений гуцульським ремеслам. І апогей цього свята – це парад гуцульських фір. Ось вони зараз всі прямують до полонини перці. Ось господар Андрій переживає. Андрію, сьогодні все вийде? Як ви думаєте? Все буде класно. Все буде гарно. Добрий день! Їхати? Є! Чоловіка й нема дома, чоловіку нічки. Прийди, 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 чоловіку. Добрий день. Добрий день. У вас місця не буде зайвого? Ні. Ні. А до вас можна сісти? Та ні! Дьяволі! Так тут я ще парлюванди. Це не ладно. Ясно? А це ви звідси? Яблуниці? Так, яблуниці. Не місцеві. Багато різних поїздок було в мене в житті, але на ось такому транспорті, на справжній гуцульській фірі, здається, це прем'єра, дебют. Це інколи буває вперше, і я з цього дуже тішуся. Трошки поїхали з нас. Прошу, панове, зараз я заїду туди. Волонтіся посідає з нами. Ти би сідав наперед? Ось, а ти, Васька, наперед? Є. Є. Це ваші домашні коні? Так. Хто за ними дивиться, виглядає? Ми два. Ви два. Це так. Батько і син? Так. Як вас звати? Володя. А тата? Іван. Шилечка, скажіть, а що зараз тут буде? Свято фіри і коня. Сьогодні будемо ховати коня. Підкову вже коваль почав ховати. Підкову? Це кожного щастя. Так. Ну і свято будемо гластити, любити всіх, набуватися будемо. Дуже, до речі, гарна тут полонина ця перці. Подивіться, які краєвиди. Це просто неймовірно. Також подивіться, скільки тут бричок, дуже гарно. А їздила колись на бричці? Ні, не їздила. То маєш шанс? Маю шанс, так. Бажаю. Все, дякую. Подивіться. Добрий день. Добрий. А скажіть, будь ласка, а що таке гуцульська фіра? Це фіра у вас? Ні, це не фіра. А що це у вас? Це вже є карета. Ох ти. Так. То для цісаря чи що? Це колись возили панів у такій кареті. А зараз возять усіх українців. Ага. Так? А
Афіра що таке? Афір? Перед вами. Перед вами фіра. Де? Повертайтеся. Оце бричка така, так? Да? Це фіра. Оце фіра. Це як віз? Віз. Віз. Простий віз. Простий віз. Ви ж сам уроці у Делепарці і вже є тут. Це з вашого городу все? Боля. Піднімаю стакан за успішне сьогодні свято. Здоров'я всім, наснаги. І щоб ми ще свята такі святкували не один рік. Щоб половини були вічні, як ці зелені Карпати. Дай Боже здоров'я. Дуже файний фестиваль, дуже класно, але ще тільки починаємо працювати тут. Тільки починаємо відпочивати, тому що дуже файна атмосфера, дуже класно. Оце лагорда солодка, можете спробувати, бачите. А це сир, що робиться з дегу, брензу, може ви розумієте. Так. І це, розказати, як це робиться? Розкажіть. Так, Дою корови рану і отут кладу на цей чан, отут во. І сиплю молоко сюди, молоко гріється до 30 градусів, так на око. Гендлі у мене ця глек, це глек, що стилєті. Закваска? Закваска, що стилєті шлунка. Стилєті? Так. І того даю 50 грам. На це і робиться, і відсуваю сюди все разом з тим, тут кладу, бо цього не було на вогні, нагрівається. Так це ви як, ватогом вважаєте? Ватогом, так. Можете вийти, там у нас сири можуть цього накрити, сири це у нас з приправами сири. Це тут додається, це такий самий сир, і той лише тут є з приправами сир. Тут є крип, петрушка, перець. Бо це тут файно, все тут у нас колектив нормальний, все тут. Тут ми тут і живете? Тут ми живемо, отут. Проходьте, можете пройти, подивитися. Це ваша мала? Ні. Це мала тут туристка. Туристка? Так. Я не знаю. А ви всіх пускаєте оце, так? Так, тут сюди заходять і все це у нас тут. А як вас звати? Іван. А прізвище? Воротняк Іван. Угу. Це ви з Яблуниці? Ні, ми з Косівщини. Ага, це Косівщини. На сезон сюди приїжджає? Так, на сезон, на 4 місяці. Ще раз. Тягни, мушка. Тягни, Маріка, тягни. Тягни. Ще. Молодець. Молодець. А це з Полтави, земляки мої. Це самої Полтави? Так, да, самого міста Полтави. О, з якого району? Шевченківський зараз. Алмазний. З Алмазного це далеко по полтавським міркам, там де я живу. Але в порівнянні з тим, що тут на полонині зараз, то це ми взагалі родичі. Давайте фоткати. І що ви скажете про... Ми кожен рік приїжджаємо. Про те, що зараз ви бачите, що ви відчуваєте? Довольні дуже, страшне, подобається. Добрий день. Я хочу на конях покататися. Ну то нічого, то добре. Давай, так? Дякую. Так далеко піднімати. Це тут магазин чи щось таке? Тут переодягаються. Традиційний гуцульський одяг. Для того, щоб просто походити і потім знову з'явнути, так? Ні, тільки для фото. Ага. Фотографуватися в гуцульському традиційному одязі. І цікаво людям? Так, звичайно, переодіваються. Тобі
шароплетіння, колись цим дуже довго займалася. Також мені дуже подобається фестиваль цей. Він показує весь колорит української землі, весь колорит Гуцульщини. Мені страшно. Підсуньтеся трошки ближче до мене, що ваша рука була тут, вийшла півсфера. Так не отак от вийшло. Що воно таке вийшло? Обніміть цей кусочок. Ви підбираєте, що воно буде йти вперше. Ну, заберіть руки. Треба відчути, де воно. Відчуваю. І натискайте. Так, допомагайте. Бо хвилююся. Красота. А тепер легенько розширяю. Беремо і піднімаємо. Ну, як вам подобається? Мені подобається, що було отак. Класичних форм є мільярд. Мільярд. Ну, ми одну із них сьогодні. Інструменти не пов. Так, ну, як бачите, що воно все-таки. Щоб трималося, стояло. Це ваш шедевр. І я вам дуже дякую. Будь ласка. Та вам руки не болять. І Бог дає здоров'я. Дякую. Вам також. І що ви зараз відчуваєте? Полегшення мені дуже приємно. Я мріяла про це років так 35. Зробити своїми руками. І гордість за нашу Україну. Що в ній такі народились майстри. Як вас звати? Віталій. Як Віталій? Віталій, дай Бог тобі здоров'я. І вам теж. І нашій Україні кращого майбутнього. Бо так і буде, бо ми того варті. Дякую. Що? До побачення. Прикол. Є. Цей головний приз. Оце в переможці, да? Так? Так. То удачі вам. Дякую.